мировое общественное мнение до сих пор не осудило это. І вони були піддані такому гоненню, такій страшній депортації, що кримські татари теж переживали це. Но не в такій страшній формі. Впрочем, кримських татарів вернули на місто, і вони нині мають навіть право на язик, на культуру. А от наших лемков-русинів ні одного не вернули. Лише самі ці люди вертали вже, коли пішли в історію часи комунізму. Ну, а що сталося з нашими русинами подкарпатськими? По договоренності русинами лемки-русини і подкарпатські русини оказалися предметом торга. Комуністи України, Української Республіки, комуністи Польщі договорилися зачистити повністю прибережні райони від лемків і русинів. То же саме і з Чехословакією було договорено. Всі два народи, українці і поляки, вирішили закінчити історію з русинами. Польські комуністи повністю під корінь зачистили русинов лемков, а подкарпатські русини теж були під условієм депортації, але на нас не хватало, в той час війна йшла, не хватало вагонів. Тоді Хрущов предложив Сталіну, щоб цей народ не депортувати русинов подкарпатських, а Подкарпатську Русь поміняти на Закарпатську Україну, а всіх подкарпатських русинов назвати українцями. Тобто, це зробили комуністи, большевики, котрі нині законом про декомунізацію осуждені, названі злочином. Ну, не в Польщі комуністів там травлять, критикують, але їх діла не відміняють. Те ж саме і в нас. Всі комуністів клянуть, але те, що наробили комуністи біди з подкарпатськими русинами, не хочуть вернути к правді. Мало того, ще й тепер повторяють ті ж злочини, обзиває нас, що хто хоче бути русином, то якийсь агент-шпіон. Но ми вже чули такі аргументи від уніатів і австромадярів у 2014 році. Тоді називали православних русинів агентами, шпіонами царя Николая. Тепер називають шпіонами, ну що стало із цим світом. Ми порозуміли, народ лемко-русинів в історії був підданий двойному геноциду, і подкарпатські русини також, і геноциду, і етноциду, тому що часть русинів з Чехії і Словакії вивезли на Волинь для українізації, для асиміляції. Ну, ми зрозуміли, наш народ потерпів уєдно з лемками-русинами, а вони найбільше пострадали. То не можеш деколи представити собі ту боль, що як в історії цей народ пострадав, як русини оказалися в центрі Європи на виду усього світа і оказалися беззащитні перед лицем победителя у війні Сталіна і победителя Запада, Франції, Англії і Америки. В принципі, до сих пор ці западні держави практично не видять проблему невизнання русинов. А чому етнічні чистки, котрі були в історії, так проблематично піддаються осужденню? От маємо геноцид армян. Там був чіткий, і не всі держави його визнали. Не всі. То ж саме етнічна чистка на Волині, де українці робили етнічну чистку над поляками. Поляки то вважали геноцидом. У нас друга, наших людей друга позиція. Тобто дуже із-за міжнародних відносин у державах, деколи ці явні етнічні чистки, тобто злочини одного народу проти другого скривають, замовчують. То ж саме є і етнічна чистка, і інтересно, по словам бившого нашого Віктора Ющенка, президента, він якось, коли його познайомили із акцією «Вісла», як він у Львові виступав у театрі,
що, мов, депортація – то не закон. Він такі слова сказав, по пам'яті повім, що геноцид не лише убивати народ, представників народу, но й заборонити язик, культуру, школу і релігію. Із його слов, геноцид не лише то чоловіка вбивати, може заборонити школу, а у нас у русинов радянська Україна забрала всі русинські школи. Тобто не будувала нові. Русинів школи вон, туди водила українська школа. Це у радянські часи. Сьогодні, коли створилася незалежна Україна, ми так себе надіяли, що поправляться діла, але виявилося ні. Увы, звісно, ми часто говоримо, що над русинами подкарпатськими твориться етноцид. Геноцид, може, воздержуємося, бо, слава Богу, більше часу русинов на своїх містах, але етноцид юридично зафіксований. Заборона школ, етнічна чистка йде по інформаційному полю, заборона язика, культури, хоча що в тому опасного? Ведь русини голосували за створення незалежної України. І з любов'ю ми сьогодні кажемо, ми не шкодуємо. Ми создали Україну для себе. Після Чехословакії не хотілося йти вже в Європу, бо явно було, що Європа як туди, так і нині нас не чекала. Ведь і русини донині подкарпатські казали всім остальним українцям, не хочуть нас у Європі, не приймуть нас у Європі. Можете ви пісню співати, яку хочете. А нас наоборот обзивали, що ми сепаратисти, хочемо йти до Європи. Так і мене судили, що я сепаратист, котрий призивав міняти границі, хоча суддя не міг конкретно оповісти, котрі границі. В інтересах якої держави? Мадярів, це румунів, це словаків, це поляків. Тобто суд був такий же позорний, як був позорний польський суд над лемками-русинами, коли польські судді судили лемків, які создали свою державність скорше, ніж польська державність. Тепер, наприклад, Америка не хоче поддержати русинів, тому що вони видять в Україні дружба, а як вони будуть називати демократичну державу, а тут же невизнані русини. Інтересно, що губернатор Ляски Сара Пейлін мала русинське коріння. Вона колись імела Ющенка і казала, чому ви не визнаєте русинов? Він їх поклявся. Кажеться, і ще були другі такі, що і другим обіцяв, а прийшов домів, забив, за що обіцяв. Тому такі люди, наприклад, як то ж саме є, котрі були при власті в Україні, а прийняли участь в етноциді народа, у майбутньому вони можуть чекати судових позовів, тому що злочини геноцида, етноцида є, які не мають строка давності. То такі злочини, які і в нас в Україні, наприклад, вмісто того, щоб були признати русином, надійних громадян, защита надійна держави. В які часи сьогодні ми так з любов'ю терпимо всі незгоди? Ні. Поки ви русини, ви вороги, і ви будете биті. Але ми відповіли, що русини були русинами, суть нині русинами і будуть русинами. Шкодують, що так, як Совєтська Україна, так і нинішня Україна недооцінила подвиг жителів Закарпаття, етнічних русинів, які виявили свою волю, проявили уваження, своє волевияння дали для творення держави, а це оказалося не оцінили. Ну що ж, історія дасть їм свою, я думаю, строгу оцінку. Яка духовна судьба народів, які перетерпіли депортації, етнічні чистки, а ведь гонення? Важно все розуміти, що ми, як православні християни, а русини в Європі в основному – це православні люди. Лемки-русини майже більше як половина, і у нас 3/4 жителів Закарпаття – це русини, котрі православного віросповідання, є частина греко-католиків, причому
іменно в них, іменно в греко-католики питання про русинство не піднімається. Священники в них вже перейшли на українську мову проповіді, богослужбову на українську мову. Русини, жителі Закарпаття, служать по церковному, бо язик церковний близько до русинського, і проповіді говоримо по-нашому. Ми розуміємо, що треба зафіксувати, аби народ спасався, сокотити язик, культуру і релігію. І якщо то державна влада недооцінила ні право на язик, культуру, на релігію, на школу, то ми займаємося тим, що тепер вже є інтернет, там можна вже і питання мови піднімати без них, і школи можна тепер тренуватися онлайн, робити, можливо, вдалося русинські школи так відкрити. Ну, а важливо ще розуміти, якщо Бог нам попустив таке терпіти, ми віримо, що Бог нам готує іще щось добре у будущому. Признаємося, ми ніколи не обіжалися на етнічних українців. Влада робила, бо владі, як кажуть, закони не писані. Але народ з українцями, ми завжди жили в мирі, тому що вже 2 покоління наших дітей вже навчилися українську мову, і у нас не є такого супротивлення. В наших сім'ях тепер етнічні українці стали зятями, невістками. І в цьому отношении не є проблеми. Проблема одна. Чому цигани, роми, навіть цілий світ за них переживає, щоб дати їм школи і поміч. Ведь і євреї колись були гонимі, але вони оставалися, учили свій язик у сім'ях своїх. Чому русини нині при такій великій хваленій демократії мають доказувати комусь, що ми русини, а не українці етнічні? Чому так сталося, що по одному закону словаки у 1938 році, по закону 328 конституційному, по котрому Чехословакія перетворилася на федеративну державу 3 республік Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь, по тому одному закону, по котрому і Словакія стала перший раз автономна, і Подкарпатська Русь отримала повні права автономії, бо то були частково. Так нині Словакія член Європейського Союзу по тому закону, а ми по тому закону доказуємо тут, що ми не якісь, а ми мусимо доказувати то, та то легко провірити. Плюс ми владіємо русинським язиком. Наші діти ним владіють. І так важливо нам, щоб тепер ми завжди просили всіх наших письменників, поетів, співаків, виконавців, коли виконуєте вірші, співанки, то, пожалуйста, не переходіть на якісь тональності або акценти других язиків. Говоріть по-нашому. Думайте по-нашому. Творіть по-нашому. Бо лише так поступаючи ми той народ, древній народ, котрий себе повнить писемним вище 1000 років. То най Бог заварує, аби наш русинський народ дашто ще терпів на ту подобу. На цьому завершаємо передачу «Живий русинський язик». Будьте здорові! Будьте здорові з Богом, будьте русинами і русинками, пам'ятаючи, що Бог на страшному суді зазвідать кожного з нас по-русинськи. Спознаш русинський язик, будеш мати милость. Не впознаш – твоя проблема. З Богом святим.